Згідно з законом, учасники бойових дій мають право на пільги – медичні, соціальні, освітні і транспортні. Якщо говорити про медичні, то це, перш за все, пільги щодо стоматологічних послуг. Це також пільги щодо санаторного лікування. У випадку, якщо немає можливості надати за державний кошт такі можливості, то вони частково відшкодовуються, ці санаторні путівки, якщо безпосередньо за власний рахунок такий учасник бойових дій або ветеран мав відпочинок або реабілітацію. До медичних також відносяться і те, що мають бути певний перелік ліків, які за призначенням лікаря будуть надаватися безкоштовно. Говорячи про соціальні послуги, то тут можна казати, що сюди входять пільги щодо сплати комунальних послуг, це 75% щодо користування житлом, щодо комунальних послуг на обслуговування житла, тобто це електроенергія, газ, водопостачання. Крім того, ці пільги соціально-житлові розповсюджуються також на членів родин. Тобто це дружина, це неповнолітні діти, спільні, які з ними проживають, або повнолітні діти, які мають першу чи другу ступінь інвалідності з дитинства. Також це можуть бути і непрацездатні батьки, якщо вони разом проживають і зареєстровані за одним місцем проживання ось таким учасником бойових дій або ветераном війни. Статус учасника бойових дій передбачає право на відпустку поза загальним графіком за місцем основної роботи, плюс 14 додаткових днів зі збереженням заробітної плати. Також військові мають право на 100% відшкодування оплати лікарняних, незалежно від стажу. Щодо освітніх пільг, то тут можемо зазначити, що діти або самі учасники бойових дій мають право на пільговий вступ до вищих учбових або середніх учбових, неповних вищих учбових закладів при отриманні освіти, або за рахунок держави повністю безкоштовно, або за можливістю часткового фінансування за рахунок державного бюджету і бюджетів місцевих державних адміністрацій. Крім того, щодо самого навчання, вони мають бути забезпечені, і їх діти у випадку навчання, безкоштовним проживанням у гуртожитку, забезпечені доступом безкоштовним до інтернету, до наукових баз, які можуть міститися в даних навчальних закладах, і також забезпечені отриманням повним навчальними матеріалами і підручниками. Учасники бойових дій мають право на безоплатний проїзд у всіх видах міського, пасажирського транспорту та автотранспорті. Крім того, або один раз на рік вони можуть скористатися пільговим проїздом за 50% вартості повітряним, залізнодорожним або водним транспортом, або повністю безкоштовно один раз на два роки. Після отримання посвідчення УБД пільги не надаються автоматично. Необхідно оформити документи. За ними може звернутися як таке нове нововведення не лише безпосередньо той, хто є учасником або ветераном за документами, але й його члени родини, тобто повнолітні члени родини. Це може бути дружина, це може бути повнолітні діти. Для цього спрощений порядок звернення введено. Саме звернення з цим пакетом документів, а саме паспорт, код щодо особи, якою має право на ці пільги, посвідчення УБД або його копія і, відповідно, підтвердження родинних зв'язків. Якщо це дружина звертається, то треба з собою мати оригінал свідоцтва про шлюб, якщо це діти, то, відповідно, свідоцтва про народження. З цим всім пакетом документів можна або піти особисто до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, або звернутися через електронний кабінет пенсійного фонду, оформити цю заяву, або безпосередньо надати онлайн через Дія підпис, чи, можливо, також ще надіслати просто звичайною поштою або кур'єрською поштою. Форма дійсно є спрощеною. Вона включає в себе одну заяву – це включення до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, тобто про внесення даних ось цього учасника або ветерана війни. І друга – це заява про призначення пільги. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.